Всім доброго дня, з вами канал Zagan TV, і я Олександр, і продовжуємо грати на карті Ягодної. Дуже прикольна карта, я трошки поїздив, газоном віз аж в той кінець, протилежний куток, доставляв сою. Дуже-дуже велика карта, багато всього є. В общем, потім по ходу. Ого. Щитова гуде, чуєте? Не розглядав. Це ще звуки тут пророблені кругом. Тут, типа, голуби літають. Так, добре. Щитова щитовою. Там нас Нива молотить. Я буду сідати в ДТшку. Хотів ось цього, цю дискову тягати, але я пробував раніше трошки. І просто-напросто ДТшка... Мощ по турності двигуна не вистачає. Тягне, але зі швидкістю там 5-6 кілометрів. Так, зараз. Де там? 150 кінських сил потрібно. Да, і тоді цього плуга я теж тягав ДТшкою. Бачите, яка потужність. ДТшка в нас 90 коників усього. МТС і той турбований, він і той потужніший. Але в МТС, за, як ви знаєте, самі колеса щеплення гірше. Буду я ДТшкою тягати ось цього культиватора. Міг би це МТСом робити, але МТС мене зараз... зараз з прицепом на полі. Він там газу 66-м допомагає. Так. А ту дискову борону треба до Т-150-го. Я думав його купити. Думаю, колісного. Хоча можна і у синичного. Що це за заглушки, я не знаю. Зараз я гляну ціну на гусеничного. Так, це не тут. Ціна і що він собою представляє. Витаю, це можна було б купити. Ну, але ж він трошки потужніший за ДТ-75, я здивований, чому в нього двигун всього 124 кінські сили, дуже такий масивний мотор. А Т-150-го в нас всього 150 кінських сил. Можливості поставити потужнішого двигуна немає. Так, а Т-150-го... Ну ось ця моделька, вже тут можна поставити іншого двигуна, він навіть заводиться із стартера. Він трошки дорогший, тому я буду, мабуть, брати ось цього Т-150-го універсального. 165 проти 180, чи скільки тут? Так, да, 180. Так, добре, це вже потім буде. Так, підняти треба. І ж навіть не культиватор, це всього-напросто борона. Тільки й Т-25 тягнув би так. Не зрозумів, чому мені не показує, що Нива стоїть. Да, бачу, шишиг і бензинку подідає нормально. Тут все-таки, здається, бензиновий двигун стоїть. Якщо я не помиляюся. Бо 150 кінських сил на дизелі, там повинен стояти такий від Т-150-го майже двигун. Я сумніваюся.
Ще ту дискову пробував. Тягне. Не чує. Просто грається. Так, шиш його треба забирати. Легко ходить, швидко. Зараз в мене грошей, звісно, небагато. Я не знаю, можливо моркву чи цибулю посіяти. Не знаю, яка доходність буде, але треба буде комбайну купляти за 50 тисяч. Треба щось придумати. Ще якогось культиватора купити. Тільки що хай наймит робить, а я подивлюся ціни. Тому мені автомобіль треба дуже сильно. Якого купити? Не знаю. Возик помалу їде. Добре, подивимося культиватори. Що у нас є? Так, це я купляв. Цей смішний, а це 4 метри. 8, 6. Шість метрів і чомусь така потужність треба. Мабуть, дуже глибоко все ж таки. 1500, 2,5 метри до Т-25. 2 метри. Так, це взагалі до якогось К-700. Це 4-метровий мені не сподобався. П-10. Теж до Кіровця. Дуже дивне. Якась проста борона. До Т-25 щось купиться. Ні, точно не це.
31 коник, що у нас підійде? 2 метри, 2,5. Все ще я бачу. А, що? Да, це вже 68. Що взагалі? Недорого, то можна взяти за 2, на 2,5 метри. А що це за смужку він таку ставив? Так, відкриваємо нашу карту і доставочку до хати. Цей трактор взагалі в нас без роботи. Щось він геть вузенький. Так. Я вже одного прицепа на 30, за 30 тисяч продав сої. Так, не нормально. Трактор чомусь носить по сторонах. Мені здається, нема тут 2,5 метри. Дуже смішна ширина. Ні, чесно, це якийсь обман. Нема тут 2,5 метри. Не піде так діло. Та я не знаю. Купив і продаю. Обман. Та й ну так. Треба ДМТ за ще одного брати. Якусь альтернативу. Так, тут же 7-метрова дискова борона. Ну, але ціна відповідно. Ой-ой-ой. Якого ж взяти ще культиватора?
Метровий. Ну, я думаю, нехай буде. А дискова, якщо то продасться. Це відчепимо. Старий МТС, відчуваю, буде гребтися. Так. Звісно, буде гребтися. Бо з виду це солідненько так трошки. Тягне не так, як хотілося. Що нам ДТшка покаже? Льотає. Хоч би що. Хтось то не чує. Так, всім, хто не підписався, підписуйтеся. Пальці вгору тикаємо, слідкуємо за каналом. Тут на двигун буде важко дотешці. Але вже в нас крітян, вже хоч 10. Хоч двигун в ДТшки слабший, але за счет того МТЗу, видимо, він пробуксовує. Мав повний бункер. То, що МТЗ тільки швидкість більше. А так поки що він мене розчаровує. Сніга буде знову повна. Ще й загрузнути можна. Під гору бачу, де теж КВ зовсім помаленьку сунеться.
Їду ще п'ятий прицепа. Хоча, мабуть, вже не буду ждати, поки Нива домолотить. Вже в наступній частині я вам розкажу, скільки я отримав. Бо й навіть покажу, як я вже буду це вести все на продажу. А в загальному слідкуйте за відео і ви все побачите. Вам буде цікаво. Дякую вам за перегляд і до побачення.